Вони ще не зовсім зв'язно говорять, зате вже дуже вправно танцюють. Це про наймолодших учасників районного свята танцю. Його приймало Білозір'я. У тамтешньому будинку культури у різноманітних па вправлялася сотня дітей із усього району. Олена Берестенко бачила. У свої 9 Саша сама собі хореограф. Деякі номери школярка і виконує, і ставить самотужки. Її тут називають відкриттям року. Хочу вивчити побольше спортивні танці. Більше виходить хіп-хоп танцювати. Хіп-хоп, вальс, полька, самба та румба. Білозір'я сьогодні танцює на всю. 300 юних танцівників приїхали на запрошення місцевого управління культури на 2-й районний фестиваль танцю. Є задумка зробити його більш відкритим, ширшим, можливо, запросити інші райони Черкаської області. Тим більше ми запрошували ще сільських голів, щоб вони кожен із них особисто побачив свій танцювальний колектив, свого рідного села, щоб побачив ті проблеми. Можливо, когось потребують там оновлення, костюми їхні. Столицею танцю Білозір'я стало не випадково. Тутешня малеча активно відвідує танцювальні гуртки. Їх у селі вже 4. Діти дуже ходять з задоволенням, всі умови є, є танцювальний зал, зеркала, є паркет, де вони займаються танцями. Для учасників таке районне свято – нагода побачити друзів і показати себе. Кожен виступ на великій сцені вони сприймають як неоціненний досвід. Аби не хвилюватися, привозять групи підтримки. У мене мама, у мене теж мама. Можливо, виявити себе в якомусь конкурсі – це нам забезпечить більший досвід нашому танцю. Наставники певні, серед учасників фестивалю чимало майбутніх маститих хореографів і чемпіонів. А будь-яка танцювальна кар'єра, кажуть, починається з малого, як от із виступів такого масштабу. І єднає, і конкуренти вони, знаєте, як кажуть, і себе показати, і на людей подивитися. Юлія Доброскоку, Олена Берестенко, Роман Буша, Віка, новини.